старовинні сковороди, глечики та філіжанки. У Кіровограді відкрили виставку керамічних виробів гончарів села Цвітне Олександрівського району. Колись там був найвідоміший і найбільший осередок гончарства Кіровоградщини. Майстри лишили чималу колекцію своїх виробів. Унікальну керамейку бачили і наші журналісти. Сковороди, друшляки, глечики, чашки, цігляні вироби зроблені руками гончарів села Цвітне. Основна частина експонатів належить колекціонеру Володимиру Нагорному. Їх він збирав разом з дружиною понад 30 років. Тут іменно частина, я ще раз скажу. Це, оскільки у нас виставка присвячена гончарству Цвітного, то ми з колекції вибрали іменно предмети цвітнянських гончарів. Тут вибрані самі найбільш цікаві предмети, оскільки це предмети колекціонні. У мене є предмети і звичайні, битові. Гончарні вироби у Цвітному виготовляли чи не у кожному дворі. Цей посуд вирізнявся високою якістю та широким асортиментом, розповідає колекціонер. Він знає історію практично кожного предмету. Є предмети, так називаємо підставки під коман. В чому їх особливість? Ну, традиційно вони були дерев'яні, але люди, які мали собі можливість дозволити заказати, оскільки це було дуже дорогою удовольствие. Їх ні в одному музеї України таких підставок немає. У колекції не лише посуд, є й декоративні вироби, якими раніше прикрашали домівки. Їх вік спеціалісти нині визначають за формою, виглядом та станом. Гончарі з Цвітного дату виготовлення писали рідко. Самому старшому, ну, за 100, це точно, оскільки жителі Цвітного дуже рідко ставили дати. У мене є в колекції предмети, на яких стоять дати, але це інші осередки, це осередки Черкащини. Вот. А дати вже здесь от у мене присилені где-то з 29-го року. Переглянути виставку прийшло кілька десятків кіровоградців. Від старовинних гончарних виробів лишились у захваті. Я смотрю, що це дуже старі, дуже трепетно хранимі речі, може бути, передаваємо з покоління в покоління. І от тепер це все здесь зібрано. Це огромний поток енергетики нашої духовності, наших традицій, нашої вірності, нашій країні. Такі зібрання, вони є важливими, вони є потрібними для сучасної молоді, для науки, для того, щоб ми могли бачити витоки власної української культури, щоб ми могли познайомитися з нею наживо ближче, бо бачити в книжках і читати про ці описи – це одне, а потрогати це власними руками, подивитися на всі ці речі – це зовсім інше. Свою колекцію Володимир Нагорний готовий знову демонструвати публіці. Говорить, якщо будуть пропозиції, може організувати виставки гончарства по всій Україні. Інна Примак, Ілля Зільонкін, День за днем.